Шановна Каразінська родина, шановні викладачі, науковці, співробітники, студенти, всі, хто своєю натхненною працею, своєю любов'ю до університету береже і розвиває його. Хочу ще раз сказати слова самої щирої, самої сердечної вдячності всім вам за багатолітню співпрацю, за підтримку моєї роботи на відповідальній посаді ректора. Без такої підтримки, без вашої самовідданої праці нам не вдалося би вивести університет на найвищі щаблі не тільки в українському, але й світовому, науковому і освітньому просторі. Каразінський є такий, що не може жити у статичному стані. Він існує лише у безперервному русі вперед, у пошуку нових підходів, нових моделей, у постійному творчому оновленні. І тому необхідно час від часу вдихати нову, молоду, творчу енергію і в систему управління університету, в його взаємодію з новим суспільним, економічним, інформаційним середовищем, яке сьогодні так швидко і так непередбачено змінюється. Це спонукало мене ініціювати вибір нового ректора, аби надати потужний імпульс обговоренню проблем і перспектив подальшого розвитку, певному перезавантаженню стратегічних поглядів, пошуку і мобілізації нових ресурсів нашої конкурентоспроможності. І мої сподівання повністю виправдалися. Ми ознайомилися з цікавими програмами кандидатів. Ми мали можливість взяти участь в їх обговоренні, запропонувати власні ідеї і надати пропозиції. І незалежно від того, хто буде обраний новим ректором, ми вже маємо великий масив інтелектуальних наробок, що допомагатимуть вдосконаленню різних аспектів університетського життя. І хочу нагадати, що я залишаюсь в університеті, я залишаюсь головою вченої ради університету і робитиму все, щоб він успішно і продуктивно вирішував всі складні питання свого подальшого розвитку. Оргкомітет виборів і ректорат зробили все необхідне для організованого проведення голосування під час карантинних обмежень, створені і перевірені списки виборців, підготовлені і облаштовані приміщення 6 виборчих дільниць, забезпечені всі умови для безпечного вільного голосування і відкритого чесного підрахунку голосів. Я звертаюся до всіх вас із переконливим проханням. 26 травня 2021 року обов'язково прийти на свою виборчу дільницю, отримати бюлетень і зробити свій вибір на користь подальшого успішного розвитку нашої улюбленої, нашої рідної Альма-Матер. Ми чекаємо вас.